Навчання без світла. Через те, що півсотні населених пунктів Тернопільщини досі без електроенергії, навчання онлайн неможливе. Цього тижня школи і садки мали б вчитись дистанційно, але без світла і інтернету це неможливо. Тому в ОВА кажуть, є два виходи з ситуації. Який обрати, вирішує громада самостійно. Хочу зазначити, що заклади освіти педагогічними радами можуть прийняти рішення щодо сімейної форми навчання або швидше розпочати осінні канікули, адже по навчальному плану у нас мали би бути на наступний тиждень осінні канікули, їх можна перенести швидше. Але хочу наголосити, що це рішення приймає безпосередньо навчальний заклад спільно з місцевим органом влади.